на Кунцовщині дружною сім'єю? Хто живе на Кунцовщині дружною сім'єю? Вітаємо! Ну это я зроблю, Да, я скажу, такі и потом ж. передам слово. Нет, выйдем, я скажу, потом вы будете спевать, потом пані Лена говорит, кого там запрошаем. И теперь нам сенс Утенко прорепетировать последнюю песню. Чтобы Елена смогла выходить, когда будет ее, потому что получится, что она не читает, вы будете, а вы как вы финансируете. Йон пан всього створення, Правая рука. Йон пан всього створення. Репетируем И теперь. он Бог навеки, все присаживаются, Лена. И он Бог- Где ваши акусточки? Коли ты приехал до нас у столицу, заходь у кафедру, как помолиться. Тут тишина, мати чекає, до серця свого яна притуляє, ми запрошаємо вас у кафедру. Мы запрошаем вас у кафедру. Зимой и весною мы молод збираем, и все города в Беларуси однаем. Так само и нонцы до нас заезжаем, и сувязь с Римом катедры мы маем. Мы запрошаем вас у кафедру. Мы запрошаем вас у кафедру. Катедра маці касцёла нашай дыяцэзіі, таму наша катедра гэта і ваша катедра. Вось. Таму гэта ваш касцёл, калі будзеце быць побач, то заўсёды заязджайце. Вось будзем раз бачыць вас, рады бачыць гэта ваш касцёл. Мой Божа пастыр добры, мне усяго даволі, на нивах зеленых пасвіць ён, да водаў свежых мяне водіць. На нивах зеленых пасвіць ён, да водаў свежых мяне водіць. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, do wody spokojne prowadzi mnie. Mój Boża pastyr dobry, mnie усяго доволі. На нивах зеленых пасвіць ён, да водаў свежых мяне водіць. На нивах зеленых пасвіць ён, да водаў свежых мяне водіць. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, do wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, do wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pastwic on, da wodą świeżych mianie wodzi. Дайте им пожал, дайте им пожал, дайте им пожалуйста апельсинки. Дякуємо Лошиці. Парафія Святого Євангеліста Святого Максиміляна Марії Кольба у Мінську. Тепер у її служать старші назаретанки, Христосовці, Олег і Яков Владимир. Наша парафія, так як думаю, кожна, але ми так наставили акцент на то, як казку, це була супольність, яка була такою одною сім'єю. І це ми хочемо сьогодні представити в цьому короткому представленні.
дні. Хто жив на Кунцовщині дружною сім'єю. 16 століття Христа «Єдине серце». Католицькі скаути і скаутки. Покинь гэтый свет, лепшим, чым ты його знайшов. Це слово заснувальника скаутингу Баден Паула. Вивчайте Бога, славте. Вивчайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. Бог великий могутний, а дає нам країни, Його карає народи, Його навіки. Вивчайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки. Вивчайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. Його Бог навіки. Вивчайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. Вивчайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. На високім є троні, отдайте честь Богу, бо йому все належить, Йон Бог навеки. Вивишайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. Вивишайте Бога, славте нашого Бога, піцелаки і гімни спявайте. Самый яркий, да? Ну и много, количество их много. Они прям вот... Стосовцям. Зараз запрошуємо парафію з Червоного костюла. Как мы, братья, любовью и мощной верой присягнули Тебе, как наш край боронить. Ты приди в наши семьи, Мария, запали у нас огонь добрыни. И в святле навертания и миру милосердность свою нам з'яви. Прийти нам, Мати, на допомогу, струши зло нас самих научи. И как мы щиро служить могли Богу, и Його волю примать в своїм житті. О, Маті Бога, королева Білорусі, єднай наші серце, дай нам ласку любить. Как мы, братня, любовью и мощной верой присягнули Тебе, как наш край боронить. Браво для парафії з Червоного костюла. Дякую за свідчення, за молитву. Найсвятейшее серце Єзуса і бездоганного серця Марії запрошуємо вас усіх у Фаніполь. И просим разом с нами заспевать, ну, буквально куплет и припев песни «Вольная воля», потому что это звездный час. Эту песню мы слушаем целый год в машине, каждый раз, когда едем с семьей, поэтому очень просим поддержать детей, чтобы они спели сейчас здесь. Все, давайте.
Гэта было сапраўды файна. Дякуем парафіі Сваніполя і запрашаем парафіянаў з парафіі Яна Хрестителя, салезіянаў. Салезияне. Нас так мало тут, потому что все, кому больше, чем 14 годов, пошли уже другой пилигримкой, уже вышли со Сморгони, ранее, чем мы на один день, и крочуть до Матери Божией так само. Тому наши ксензы, браты, салезияне там, наша вся молодь так само там. Тут у нас только вот такие, кто мало меньше, есть и старейшие, и мамушные, вот и все. Вот. Салезияне на Беларуси есть не только у Минску, я есть и у Бравлянов, есть и в Сморгони. Вот. Мы такой живем, такой дружной семьей. Вот. У нашей парафии працуют 3 ксензы. 3 браты салезияне, это Александр Нятлицкий, Павел Шкарлицкий. Гэты рух з'явіўся ў Італіі і пачалося з таго, што ксёндз пачаў збіраць на вуліцах малых дзяцей. И Иване Боско было только 9 лет, открыл Господь ему один его секрет. Ого, что жизнь свою он должен детям посвятить, вести их в Богу и учить его любить. О, Giovanni, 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 Giovanni Bosco, Giovanni, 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 Giovanni Bosco. Пойте песню вместе с нами о дружбе со святым Giovanni. Салезианская Беларусь, помни, что твой царь Иисус. О, Giovanni, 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 Giovanni Bosco, Giovanni, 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 Giovanni Bosco. Janek B, Janek Bosco, oje! Janek B, Janek Bosco, oje! Janek B, Janek Bosco, oje! Brawo, bravissimo, Дякуємо супольності, салезіянської супольності. Алло. Да. Хвала Христу. Ну, видите, город Минск, конечно, город великий, парафий шмат, чудовных, свядомых, таких солидных, авторитетных. А наша парафія, она цікавая тим, що вона невядомая. Її мало хто ведає, ми такі ось таємничі невядомці. Але сьогодні гэтая завеса невядомости откинется, и все будут ведать, что есть на свете в Минску такая парафия, вот, Маўручы, якая носит имя нават 2 святых. Вот, мы носим имя апостола Андрея, вот мне жарточки, и так само вельмі такого шановного святого Богдана Леопольда Богдана Мальчича. Вот. А яшчэ наша парафія вельмі молодая. У нас еще нема костела, він будується, і ми вельмі прагнем і марим, каб він хоч і побудувався. Боже мой, гэта ты, я тебе по житті сустракаю, а і ветки збираю в тиши, і в дорозі на пошті вітаю. Боже мой, гэта ты, я тебе по житті сустракаю, краї ветки збираю в тиші, і в дорозі на гості вітаю. Я завсюди бачу тебе, і всюди твой чується голос, ветром листя випає. Спешит голос, это горы покрытые льдом, это рыки, что полнятся пеной, это дерево сарайчик, как сон.
Века сонце, зорочка з'єна, Божа мой, века ти. Я тебе по-житски сустракаю, а и кветки збираю в тиші. І в дорозі когось вітаю, Божа мой, века ти. Я тебе по-житски сустракаю, а и кветки збираю в тиші. І в дорозі когось вітаю. Дайте по желтой апельсинке. Дякую, парафія Зруча. Розкрила нам таємницю парафії, де беруться святари. Кажется, біскуп іде у ліс, шукає диких святарів, а домашні які постійно вже служать на парафіях. Дякую парафії Зруча за свідчення. І запрошую опошню парафію Слуцька. Син мой, якого за руку тримаю я. Вибраний мой, якому чинить добро душа моя. Я спаслю духа на его и обвестить народом суд. Я спаслю духа на его и обвестить народом суд. Я, Пан Бог твой, заховаться не буду до конца. Я налічив 8 парафій, давайте їх перелічимо. 8 парафій, які виступали. Это кто? Другая? Другой немає. Drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog met mijn namer, was ik nog met geweld op mijn aanbeld.
piszę do ciebie głupie listy, w nich miłość, głupie listy, w nich uśmiech. Często myślę o tobie, często piszę do ciebie głupie listy, w nich miłość, głupie listy, w nich uśmiech. Potem w piecu je chowam, płomień skacze po słowach, nim spokojnie w popiele nie uśnie. Patrząc w płomień, kochanie, myślę, co też się stanie z moim sercem miłości głodnym. A ty nie pozwól przecież, żebym umarł w świecie, który ciemny jest, który ciemny jest i chłodny. A ty nie pozwól przecież, żebym umarł w świecie, który ciemny jest, który ciemny jest i chłodny. Kiedy umrę, kochanie, gdy się ze słońcem rozstanę i będę długim przedmiotem smutnym, czy mnie wtedy przygarniesz, ramionami ogarniesz, naprawisz, co popsuł los okrutny? Często myślę o tobie, często piszę do ciebie głupie listy, w nich miłość, głupie listy, w nich uśmiech. A ty nie pozwól przecież, żebym umarł w świecie, który ciemny jest, który ciemny jest i chłodny. То прошу до меня звернуться. Добре, на сьогодні час скончується, час нас криху замінає. Ось, зараз є пару хвилин і розпочинаємо молитву. Зостаємося тут на місці. Ті, хто в школі, запрошую до молитви. Ті, хто в палатках, так само запрошую до молитви. Збираємося у колі, настраюємося на молитву.